Усім привіт! Радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні розглядаємо таку цікаву тему, яка називається забезпечення показу зову і забезпечення доказів. І так, розпочинаємо. Забезпечення позову і забезпечення доказів. Дві самостійні процедури з огляду на дію принципу диспозитивності, вони здійснюються за заявою особи, яка бере участь у розгляді справи. Забезпечення позову допускається як до пред'явлення позову, так і на будь-якій її стадії розгляду справи. Якщо невживання таких заходів може істотно ускладнити чи унеможливити виконання рішення суду або ефективний захист або поновлення порушених чи оспорюваних прав або інтересів позивача, за захистом яких він звернувся або має намір звернутися до суду згідно статті 149 Цивільно-процесуального кодексу. Процесуальний закон зобов'язує заявника подати відповідну заяву про забезпечення позову згідно статей 151 та 152 Цивільно-процесуального кодексу. Позов забезпечується згідно статті 150 Цивільно-процесуального кодексу. Накладання арешту на майно та грошові кошти, що належать або підлягають передачі або сплаті відповідачеві і знаходяться у нього чи в іншої особи. Забороненою вчинення певних дій, встановленням обов'язкового вчинення певної дії, забороною іншими особами вчиняти дії щодо предмета спору або здійснювати платежі або передавати майно відповідачеві чи виконувати щодо нього інші зобов'язання. Зупиненням продажу арештованого майна, якщо подано позов про визнання права власності на це майно і про зняття з нього арешту. Зупиненням, стягненням на підставі виконавчого документу, який оскаржується боржником у судовому порядку. Передачею речі, яка є предметом спору на зберігання іншими особами, які не мають інтересу в результаті вирішення спору. Зупинення митного оформлення товарів чи предметів арештом морського судна, що здійснюється для забезпечення морської вимоги. Іншими заходами, необхідними для забезпечення ефективного захисту або поновлення порушених чи оспорюваних прав та інтересів, якщо такий захист або поновлення не забезпечується заходами, зазначеними у пунктах 1 та 9 цієї частини. Заходи забезпечення позову, крім арешту морського судна, що здійснюється для забезпечення морської вимоги, мають бути співмірними із заявленими позивачем вимогами. Заява про забезпечення позову подається до суду, у провадженні якого перебуває справа. Про вживання заходів забезпечення позову суд постановляє ухвалу. Залежно від обставин справи, суд може забезпечити позов повністю або частково. Заміна виду забезпечення позову або скасування заходів забезпечення позову допускається за правилами
встановленими статтею 156 Цивільно-процесуального кодексу. Заходи забезпечення позову вжиті судом до подання позовної заяви скасовуються судом також у разі неподання заявником відповідної позовної заяви згідно з вимогами частиною 3 статті 152 Цивільно-процесуального кодексу. Повернення позовної заяви, відмови у відкритті провадження у справі згідно частиною 13 статті 158 Цивільно-процесуального кодексу. Забезпечення доказів – це спеціальний спосіб фіксації доказів, який застосовується судом за заявою особи, яка бере участь у розгляді справи до дослідження їх судовому засіданні. Якщо подання потрібних доказів не є неможливим або є труднощі з поданням цих доказів у частині 2 статті 116 Цивільно-процесуального кодексу, визначено способи забезпечення судом доказів питань про забезпечення доказів. Вирішується ухвалою згідно частини 5 статті 118 Цивільно-процесуального кодексу. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал та хай вам щастить!